у Мінську сьогодні не буде. Про це заявив прес-секретар МЗС Білорусі Дмитро Мирончик. Про те, що чергова зустріч тристоронньої контактної групи пройде у середу і п'ятницю, йшлося раніше. У середу переговори таки відбулися. Єдиний результат, про який відомо, це домовленість про обмін полоненими. Радник голови СБУ Маркіян Лубківський заявив, що бойовики погодилися передати 150 українських військових в обмін на своїх 225-х. Передача бранців може початися вже завтра. Про це передає Інтерфакс із посиланням на заступника міністра оборони України Василя Будика.